Саме цей прапор розгорнуть у неділю 23 серпня під час урочистостей на острові Хортиця. Нині він знаходиться в кімнаті історії військової частини 3029 Національної гвардії України. Його нам подарував волонтерський центр Запоріжжя, який довгий час з нами співпрацює. І такий подарунок у 2016 році, 23 серпня, вони зробили наші частини. В урочистій обстановці ми розгортали тут на плацу, присутній був весь особовий склад частини. Саме на цьому плацу у серпні 2016 року вперше розгорнули найбільший у Запорізькій області 100-метровий прапор. Тоді до військовослужбовців долучилися діти та волонтери. Загалом близько 100 осіб. Цього року на Хортиці прапор розгорнуть втретє. Перший раз на нашому плацу на День державного прапору у 2016 році. Потім в підтримку моряків, яких затримали росіяни, розгортали на Хортиці. У 2016 році, якраз у серпні місяці, я прийшов до військової частини, до лав Національної гвардії. До цього моменту я проходив службу в лавах Національної поліції УНП Запорізької області. Ось прийшов до частини і звернулися волонтери, які хотіли подарувати нам цей прапор. Прапор виготовлений зі штучного шовку, довжиною 100 метрів, 3 – шириною. Його протягом 2 тижнів шила запорізька майстриня, громадська діячка Ганна Тружина. Це наша активістка, вона сама визвалася це зробити, вдома там на машинці строчила цей прапор, тобто якби це її була така особиста ініціатива. Спочатку ми знайшли волонтерів одеських, які нам допомогли зі знижкою купити матерію, потім тут в Запоріжжі знайшли людину, яка нам безкоштовно пошила, вона сиділа, просто можна сказати, цілодобово шила цей прапор для того, щоб встигнути саме до 23 серпня, до Дня державного прапора. Анастасія Шевченко, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.